Вчора з 22-ї години комунальні служби почали активно розчищати місто від снігу. Працювала уся снігоочисна техніка, яка на ранок все ж показала результат, розповідає начальник міського управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Олег Соколовський. Приблизно півтретьої ранку ми вже виходили на чистову. Однак вже півтретю нам надійшло з відомцентру, що різке погіршення погоди, і в третій годині практично вся наша робота звелася на нівець. Настільки потужний почався сніг, все засипало, і почали по-новому це все зачищати. Наше завдання було максимально швидко звільнити дорогу від снігу для проїзду громадського транспорту, який вже ось-ось мав виїжджати. Що ми і зробили? Максимально зачистили місто, зачистили підходи до лікарень, зачистили до швидкої допомоги, підходи до шкіл, тобто практично забезпечили функціонування інфраструктури міста. Станом на ранок комунальники почали здійснювати чистове прибирання міста та намагались якомога швидше зробити проходи для пішоходів. Розчищали зупинки громадського транспорту, тротуари, виїзди. Окремі вулиці були зачищені тільки до середини. Наприклад, вулиця Танцорова не встигли зачистити повністю, тому зачищали її повністю. Вулиця Острозького тільки до половини була зачищена, зараз ми її дочищаємо. Новий світ завузько зробили, розширюємо. Так? Були проблеми Кутківці Пронятин, наприклад, вулиця Проектна до кінця не була зачищена. Зачистили, щоб люди могли виїхати. Тобто ми знаємо ці нюанси, ми їх поправляємо оперативно, щоб можна було забезпечити нормальну життєдіяльність нашого міста. До слова, приборкувала негоду у місті вся наявна снігоочисна техніка, а це 22 одиниці. Олег Соколовський каже, прибиратимуть місто і далі.